Вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Chevrolet Captiva 2014 рік. Подивіться на її колір. Дуже гарна. Рівненька. Така вона по колу, вже на зимній резині. Є камера заднього огляду. По комплектації непогано. Повний електропакет. Є асистентики. Електроручник, підігрів сидінь, кранчик, електрорегулювання, люк, задній ряд, стан дуже гарний. Приїжджайте, друзі, є по наявності. Така Каптівка, колір просто бомба, дуже насичений. Також вона доступна на обмін, кредит, лізинг або за налічку. Приїжджайте.